снова здравствуйте. Мы продолжаем прямые эфиры на Укрлайф ТВ. Вчера, после того, как агентство «Рейтинг» опубликовало исследования, результаты социологических исследований, которые они делали для очень известного авторитетного института IRI американского под президентские выборы, мы решили пригласить заместителя директора социологической группы «Рейтинг» Любомира Мысева к нам в студию, еще не подозревая, что именно вчера и будут опубликованы другие рейтинги, которые просто взорвут не только социальные сети, средства массовой информации, но, по-моему, и всю страну. Любомир, доброе утро. Доброе утро. Ну, прежде чем все-таки вернуться к вчерашним рейтингам, позвольте все-таки посмотреть на очень интересное исследование, которое вы сделали для Международного республиканского института. Я повторюсь, это известная американская организация, созданная еще Рейганом, ее возглавлял Маккейн до своей смерти. Вот. Вот скажите, пожалуйста, очень коротко я хотела бы пройтись по результатам. И я так понимаю, что это в декабре. Вот коротко. Так, це кінець грудня опитування. Да. Ми проводили його дійсно замовлення Міжнародного республіканського інституту. Результати зафіксовані, власне, кінця року. Вони, власне, цікаві для порівняння з тими результатами, які ми зараз маємо. Іменно поэтому об этом и говорим. Да. Вот, значит, что я хочу сказать, что согласно этим опросам, то есть с 13 по 27 декабря 2018 года проводилось это исследование, значит, среди всех Юлия Тимошенко 13, Владимир Зеленский 9, Петр Порошенко 9, Юрий Бойко 7, Анатолий Гриценко 7, и, наверное, Олег Ляшко 6. Все остальные значительно ниже. И тех, кто имеет планы намер голосовать. Так, выборцы, как мы их называем. Да? Юлия Тимошенко 16, Порошенко в этом смысле 11, Зеленский 11, Бойко 9, Гриценко 8, Ляшко 7. А вот пока до 27 декабря у вас была именно такая шкала предпочтений электоральных. И второй тур, очень интересно, второй тур вы тоже очень внимательно рассмотрели, и здесь, собственно говоря, второй тур, если коротко, Юлия Тимошенко обыгрывала всех. Единственное, только Зеленского она обыгрывала с 1%, всех остальных она просто обыгрывала. Вот такая вот была история на конец декабря. Вот вы ее как-то прокоментируйте, Любомир, или сразу пойдем сравнивать с вчерашним? Я можу лише сказати про те, що, в принципі, зараз те, що ви говорите, воно зафіксувало кінець року і зафіксувало ту ситуацію, яка була протягом цілого 2018 року, коли ми мали рейтинг з одним лідером, чітко визначеним, це була Юлія Тимошенко, так, і, по суті, таким, знаєте, умовним другим місцем, про яке постійно сперечалися журналісти, і ми і тут в зоні студії неодноразово про це говорили, про те, що багато кандидатів, в основному, тоді потрапляли туди то Святослава Карчук, то Анатолій Гриценко, то Юрій Бойко, то Володимир Зеленський, коли він появився, поступово почав набирати обертів, також вже опинився на другому місці. Найбільшою сенсацією протягом року було те, що президент Порошенко не на другому місці. Це, як я сьогодні пам'ятаю, це було у березні місяці минулого року, про те, що після корупційного скандалу впав рейтинг. І ми зафіксували, власне, цю ситуацію в кінці року про те, що Зеленський вийшов на друге місце, Порошенко також залишився приблизно десь на другому-третьому місці, так, і ми мали однозначного лідера Юлію Тимошенко, яка протягом року зуміла утримати рейтинг, який вона мала. Але, скажімо, ми мали січень місяць, він був дуже активний з точки зору медійних, власне, подій, і вони надзвичайно сильно вплинули на результати, які ми отримали уже всередині січня. Важливо в цьому опитуванні також динаміка, яка дозволяє порівняти явку на виборах з груднем і січнем. Уже у грудні місяці було зафіксовано те, що готовність голосувати виявило 75% опитаних, що, в принципі, до цього часу було для нас дивним, тому що в наших опитуваннях і в опитуванні багатьох компаній до 70% максимум проголошували про те, що вони готові взяти участь у виборах. Не завжди ці респонденти, наголошую, не йдуть на вибори, але, власне, оця мобілізація виборця уже свідчить
свідчила про те, що все-таки щось відбувається. Це було в грудні. Це у грудні, і у січні вже зафіксувалася цифра не тільки у нас, а й в опитуванні наших колег. Явка вже сягала 80%. Тобто мобілізація величезна. Є декілька причин цього. В першу чергу це те, що, і це вже в експертних колах колеги говорять, і в принципі я цілком погоджуюся з цією думкою, 5 років не було національних виборів, всі втомилися від цього, всі очікують відповідно можливості проголосувати, можливості висловити свою думку. Тому ми маємо зараз ситуацію великої мобілізації виборця. Перше, друге, також є наростання не так протестних настроїв, але не йде мова про протест на вулиці, йде мова про те, що є велике невдоволення діючою ситуацією в країні, значної частини населення, я не кажу про всіх, але значної частини населення. Так? Очевидно, що вони також мобілізуються навколо окремих кандидатів, відповідно, так, і це також дуже сильно впливає на, власне, цю мобілізацію, на явку населення. В новому нашому січневому опитуванні ми навмисне продемонстрували динаміку у вікових категоріях, очікуючи, правда, що все-таки зросте молодь, але, як ми побачили, зросли усі вікові категорії, тобто мобілізація відбулася в всіх вікових групах, і це, в принципі, свідчить про те, що виборець хоче йти голосувати. Він, в принципі, зараз визначається, зараз, наступний місяць, ми передбачаємо певну турбулентність у турбулентність у змінах суспільної думки, тому що знаєте, є ядра, очевидно, що є ядра в кожного своїх кандидатів, вони будуть їх підтримувати, особливо у гравців топ-3 рейтингу, це очевидно, але є ці пограничні зони, де будуть між собою ці мігрувати постійно виборці між одними та другими, і власне оця міграція і можливість, і робота штабів електоральних, ну тих кандидатів, які ми зараз бачимо у на вершині рейтингу, очевидно, що буде боротьба за цього такого, знаєте, не навіть не визначеного виборця, а виборця, який мігрує між одним і другим кандидатом. Оці чому ситуація зараз схожа? Не схожа, а цікава. На відміну від попередніх усіх виборів, які були в Україні, ми маємо дуже от представимо Україну там зразка 2010 року. Так, є чітко два полярні електоральні поля, тобто, умовно кажучи, там проєвропейське або лише помаранчеве, як ми називаємо його, так, і біло-блакитне поле партії регіонів. Очевидно, що між ними йшла постійна боротьба. Були, звісно, кандидати, які пробували зайняти як так зване третє сили, третє місце, але шансів у них практично не було, тому що концентрація йшла навколо власне основних кандидатів цих полів. Зараз ситуація дуже сильно змінилася, особливо після воєнної агресії. Навіть вибори, президентські вибори, які відбулися в 2014 році, це унікальний випадок, тому що люди голосували за припинення війни, очевидно, за різке вирішення ситуації. Тому ми, скажімо, маємо президента Порошенка, і в принципі всі обіцянки з цим були пов'язані. Але за цей час дуже різко змінилося, і в принципі це нічого поганого немає. Це такий, знаєте, дуже швидкий еволюційний демократичний шлях, коли на кожному з цих електоральних полів з'явилося багато гравців. Тобто пішов розділ між виборцем, тобто немає вже єдиного помаранчевого умовно кандидата. Так, є багато кандидатів, які представляють, умовно кажучи, проєвропейський вектор. Ми бачимо багато кандидатів на колишньому полі партії регіонів. Немає також єдиної партії. Там на сьогоднішній день, як мінімум, можна говорити про двох потужних і третього поки що гравця, який тільки розпочав свою, скажімо, кампанію, які мають не шанси, а принаймні шанси для нарощування потенціалу для парламентських виборів. Тобто очевидно, що шанси на потрапляння там у другий тур зберігає, можливо, там при деяких умовах, хоча це дуже складно, Юрій Бойко, який має там доволі високий рейтинг. Так? Але якщо ми говоримо про інших кандидатів, там молодих, тобто Мураєва чи Вілкула, то очевидно їм ще треба трошки наростити м'язи, і звісно, але шанси для того, щоб перемоделювати це поле, очевидно, що є. Тому є унікальність цих виборів, що ми зараз маємо настільки їх багато, усіх люди мають можливість обирати і обирати, знаєте, між відтінками різних оцих векторів. Тобто комусь подобається цей, комусь подобається цей, комусь подобається ці. В принципі, як то кажуть, поле для діяльності дуже велике. І ще одна цікава ситуація, що по суті у січні місяці, поки що не забігаючи наперед про самі рейтинги, ми відкотилися до ситуації початку минулого наступного року. По суті, це знову нульовий, рік тому назад, так, але ми вже отримали в списках Зеленського, який також перемоделював, скажімо, електоральні поля. Ми отримали кілька кандидатів біло-блакитного табору, так, відповідно, є. І зараз оце обнулення, умовно кажучи, оцих
електорального стану, так, розпочинається, по суті, нова точка відліку. І оця короткий забіг, який залишається, тобто 60 днів до, ну, умовно, не 60, вже менше залишилося днів до виборів, так, власне, оце буде відігравати ця кампанія, ну, кожен крок з цих основних кандидатів буде мати дуже велике значення для їхніх рейтингів. Ми, в принципі, це помітили у січні. Ну, думаю, зараз вже ми зможемо про це поговорити поступово. Любомір, ну, як ви вважаєте, от зараз ми почнемо говорити про рейтинги, але як ви вважаєте, от ви вже сказали, що може бути абсолютно буде місяць турбулентності. Ми можемо очікувати, що рейтинги можуть взагалі ключовим чином змінитися наприкінці лютого, на початку березня. От ви як людина, яка довго займається. І ви знаєте, за певними відчуттями, я, ну, для нас, наприклад, зміна рейтингів, яка відбулася у січні, частково була прогнозована. Ну, принаймні, як мінімум до одного кандидата. Я говорю зараз про президента. Ми цілком розуміли, що рейтинг його зросте. Звісно, був Томос. Було Томос Тур, так званий, так, було це реально досить потужна була агітація, тим більше вона була чітко правильно таргетована, вона зроблена була по Західній Україні, і очевидно, що нарощування рейтингу президента було цілком очікування. Стосовно рейтингу Зеленського, тут, ну, як скажемо, це дещо несподівано, тому що це зовсім новий підхід до виборів, з яким Україна ніколи не стикалася, це такий певний антисистемний підхід, ну, як скажемо, поки що ми не знаємо, як люди реагують. Дуже багато емоцій, які важко реально соціології це дослідити. Це треба подивитись. Ну, каже, це новий досвід для усіх. І яким чином реагує суспільство, ми бачимо вже це проєктне. Да, це спрацювало, скажімо так. Як воно буде далі працювати, зможуть утримати команда Зеленського таку напругу, скажімо, це власне цю високу рівень емоцій. Це ми ще побачимо, наскільки це можливо взагалі в суспільстві. Тому що суспільство, в принципі, воно втомлюється час від часу від різних речей і втомлюється дуже швидко, тим більше ми живемо у медіапросторі дуже сильно. Зараз медіа мають надзвичайно великий вплив, навіть не традиційні медіа, а власне інтернет-медіа, так? І там думка також формується, і відслідкувати її не так і легко. Тому дійсно ми маємо досить цікаву тенденцію. В принципі, це якби такі певні світові тренди. Ми бачимо про те, що, ну, той же самий Зеленський, він уособлює людину нову, яка не поза політикою. Тобто це, ну, ми останнім часом це антисистемний вибор. Тобто це людина, яка не з політичної системи, вона не зрозуміла для політики, вони не знають, яким чином, ну, чи критикувати, чи не критикувати. Тобто, тому що система координат зовсім інакша. Ну, і вибір зовсім продиктований інакшими мотивами. Тому вибори, звісно, такі вже були. Ми можемо звернутися і до виборів американських, де частково також ми прослідковували цей же самий тренд. Є вибори в Італії, тих самих 5 зірок, вони схожі до компанії зараз Зеленського. Тому це також ми можемо цим говорити. Є приклад мера Рейк'явіка, який також зовсім антисистемний, скажімо, кандидат був. Тому це якби втома загальна певна, скажімо, від традиційної політики, вона прослідковується не тільки у нас, вона прослідковується в багатьох країнах світу. І нічого дивного в тому немає, оскільки медіа за десятки років, вже особливо телебачення в свій час, так, воно сформувало оцю, скажімо, запит на шоу, на розваги в будь-чому. Так? Тобто все подається через зважальний, очевидно, контекст. В першу чергу це гра з емоціями глядача, і очевидно, що вміння, власне, правильно переключати ці емоції, воно і вже зовсім по-інакшому працює. Навіть, як ми бачимо, тому існує професія політтехнолога, яка працює не настільки вже зі смислом, ні з містами кампанії, як працює з емоціями виборцями, очевидно, таким чином моделюючи його думку і добиваючись результату на виборах. Ну, а теперь давайте немножко пройдемся по цифрам, а потом, конечно, еще глобально поговорим. Ну, вот все-таки лидерами президентского рейтинга становится Зеленский. Значит, Зеленского поддерживают 19% от тех, кто определился и решил идти голосовать. Юлию Тимошенко поддерживают 18,2%, то есть разрыв между ними 0,8, это в рамках, наверное, статистической похибки, да, как мы говорим украинскую. За Порошенко готовы проголосовать 15,1% избирателей, за Бойко 10%, за Анатолия Гриценко 8,5%, за Олега Ляшко 7%, ну и дальше там те, кто уже ниже 5%.
процентов. Вот давайте теперь разбираться. То есть рейтинг, давайте начнем с Тимошенко. Рейтинг, я так понимаю, застабилизировался. Так, рейтинг... Чем вы это объясняете? Ну, скажем, за січень місяць ми не отримали від Юлії Володимирівни жодної сильної новини. Давайте тобто її взагалі не було? Її, так, по суті, не, да, було. З'їзд особливо, скажімо, для виборця вже був менш цікавий. Зрозуміло, що вона піде в президенти. Не було яскравої події. А з'їзд потрапив от на час дослідження чи ні? Частково потрапив, але він не наніс у собі жодних новин. Ага. Тобто це важливо. Зрозумієте, слово новина, йде мова не про те, що просто меседж якийсь, так, а власне яскрава новина, яка різко міняє думку населення, тому що це важливо було, власне, за січень. Юлія Володимирівна залишилася зараз при своїх. Ми не можемо говорити зараз про чіткі сильне падіння рейтингу, оскільки по наших дослідженнях просто зменшилося, оскільки ми говоримо зараз про результат серед тих, хто вже визначився, і серед тих, хто піде голосувати. Це частково математичний перерахунок на тих, хто не визначився, ну, для тих, хто розуміється у тому, яким чином формується ця цифра. Це, скажімо, моделювання власне голосування. Так? І оскільки невизначених стає менше, очевидно, що Юлії Володимирівні приросту вже, зважаючи на її високу цифру, не може бути багато, і вона залишилася, якщо ми говоримо про результат, залишилася по суті по своїх, і колонка серед усіх виборців, в принципі, це підтверджує. Тобто при своїх 13-14% серед усіх опитаних результат зафіксувався той самий. Це важливо, ну, тому, в принципі, завдання на майбутнє штабу Тимошенко – це сформувати якийсь потужний, скажімо, крок, який би зміг зараз, скажімо, додати їй хоча б декілька відсотків голосів, щоб могти почати боротися за другий тур. Давайте про інших кандидатів, напевно, поговоримо. Ну, зараз вона, зараз, згідно ваших досліджень, вона і Зеленський виходять до другого туру. От зараз, згідно вашого дослідження. Згідно нашого дослідження, так, вона і Зеленський виходить. Звісно, шанси зберігає і Петро Порошенко. Не можна говорити, що 3%, хоча є різниця, але ми бачимо позитивну динаміку за цей місяць. І тут, власне, йде мова про новини. А новиною було отримання Томосу, і очевидно, що це б також Томос-тур, про який я вже згадував. Це дійсно додало президенту декілька відсотків рейтингу. Наступне завдання, очевидно, їхнього штабу буде переключитися з ідеологічної теми на економічну. Я вже, виходячи з його виступу на форумі по висуненню, швидше за все буде ініціатива соціально-економічного характеру. Угу. А тепер про інших давайте поговоримо. От Зеленський. Зеленський, ми вже зрозуміли, ми про нього говорили, але все ж таки. Від кого є, ну, знаєте, перетік, да, голосів, як ми говоримо? От хто, звідки лявін? Чи це просто ті, хто визначився? Чи може то, що Вакарчук не пішов, вплинуло? Я би попросив, якщо можна, поставити динаміку рейтингу, власне, слайд. І тут цікаво навіть таблицю, а не такий графік. Зверніть увагу на рейтинг Вакарчука і рейтинг Зеленського, і, в принципі, перетоки ми цього разу навмисно їх показали, щоб пояснити, чому така ситуація. Ці два електорати, так звані несистемні електорати, які голосували, не голосували за жодного з попередніх політиків, вони не обирали серед старих політиків, вони чітко обирали того, хто є споза політичної системи. Їхній електорат в основному молодий, він ще, можливо, навіть і не голосував декотрі з них. Крім того, запит у них зовсім інакший, ніж до старих політиків. Це не соціальна політика, це не економіка, це можливості, це зовсім інакше. Тобто це ломка тих стереотипів, тієї системи, яка зараз склалася. Так? Ну, тобто їм це не подобається, вони шукають зовсім іншого. Через те, це унікальний електорат, це не є електорат усіх. Звісно, що туди потрапили по невеличкій частині багато політиків, очевидно. Так? Очевидно, що Вакарчука це буде там більше Західної України, більш про колишнього цього помаранчевого електорату. Зеленського дуже багато буде тих, хто, виборців Півдня та Сходу, особливо там Дніпропетровщини, ну, виходячи з все-таки звідки він родом. Так? Через те, тут є якби певні, ми можемо говорити про певні ідеологічні забарвлення цих виборців, але це не є чітко конкретно виборці якихось кандидатів. Це виборець, який до цього часу не голосував, який не хотів голосувати, який казав, що він або не піде на вибори,
так, або обирав там серед якихось різних кандидатів, про які, можливо, навіть, тобто він не міг обрати собі, так? Тобто це не ядро, як ми... Це не ядро, ні, зараз говорити про ядро ми не можемо. Ми можемо говорити про те, що в суспільстві є, знову ж таки, я говорив про це, є протести, які частина населення, і це засвідчує антирейтинг президента, і незадоволеність діяльністю влади, значна частина населення незадоволена тим, що відбувається в країні. Є запит на реванш після Майдану. Тобто не реванш біло-блакитний, про який би ми могли там зараз думати, ні. Йде реванш, тобто Майдан, який відбувся, він не вирішив усіх питань, не вирішив ті питання, які насправді на ньому ставилися. Так? І очевидно, цей запит на, скажімо, умовно називається помсту населення, так, політикам за те, що вони, по суті, багато в чому їх обманули. Так? І вилився, власне, оцей такий концентрований антисистемний вибір, який концентрувався навколо спочатку Вакарчука, про якого говорили, як нового кандидата. Потім з'явився ще Володимир Зеленський, який вже, по суті, на відміну від Святослава, він вже примірював на себе піджак президента, будучи у серіал «Слуга народу», певно, все-таки роль у кампанії відіграв. І, крім того, поступово все-таки медіакампанія, яка проводилася Володимиром Зеленським, тим більше маючи підтримку чітко одного з найпотужніших телеканалів України, звісно, що це дозволило наростити рейтинг його, а не відсутність заяви самого Вакарчука, вона очевидно, що цей вибір розшировувався, вони між собою були настільки перетікатися, 50% одного і другого готові були голосувати в випадку невисування одного з кандидатів, тобто вони чітко перетікали не в одного. Якщо хтось з цих кандидатів не висувався, наприклад, або двоє, то цей виборець просто не йшов на вибори. Він практично не обирав з інших кандидатів, він обирав чітко між ними двома. Тепер стосовно динаміки, якщо ми говоримо про динаміку, то ми можемо побачити падіння рейтингу Святослава Вакарчука, частково, очевидно, був перехід до Володимира Зеленського, і окремо ще Володимир Зеленський добрав серед тих, особливо оця заява, і навіть яким чином вона була зроблена. Ви маєте на увазі Новий рік, так? Новий рік, так. Особливо цей Новий рік, він емоційно надзвичайно сильно був новим для виборця. Це, власне, знаєте, от тому це для нас, для соціологів, є, знаєте, і дивним було, тому що можна було прогнозувати, що частина розчарується в цьому, що дивіться, це там, скажімо, приниження президента. Навпаки, оце, скажімо, оцей момент, коли президента поставили після нього, так, він відіграв для цього протестного електорату велике значення. Тобто, яким чином це було зроблено, це також емоція дуже сильна, відповідно, їм це дуже сподобалося, і вони сконцентрувалися навколо нього. Ось це є кандидат, який може ось так зробити. Так? Тобто, він за нас усіх відповів владі і зробив, відповідно, цей крок. Це мало велике значення, власне, тому зросла і явка. Через те, що, по суті, кількість населення, особливо на півдні, яка, поясню для наших глядачів, в традиції українських виборів, української соціології полягає, як виглядає явка на виборах. Тобто голосує в основному більш мобілізований завжди Захід, потім йде центр, потім йде там Схід і Південь. Південь, по суті, відмовлявся голосувати, не маючи, після краху партії регіонів, очевидно, що вони не мали ні свого кандидата, ні партії, опозиційний блок зараз, інші партії, які є, вони не відповідали запиту цього виборця. Він спочатку був проросійський, зараз він там дуже протестний. Тому, по суті, Зеленський змобілізував тих, хто не хотів йти голосувати в південних і східних регіонах. Так? Тобто він, використовуючи, можливо, навіть і не передбачали використати цю емоцію, тобто це так спрацювало. Очевидно, це сконцентрував, і ми побачили, власне, тих людей, які не мали кандидата, вони раз об'єдналися навколо зараз єдиного, того, хто, скажімо, протистоїть усім іншим політикам. А є у нього ще потенціал, щоб не рости? Так, є потенціал, і це показує другий вибір на сьогоднішній день. По суті, ми можемо говорити, що якщо б хтось там не пішов на вибори, знявся, зараз потенціал Зеленського ще до 8% росту. Знову ж таки, наголошую, це не означає, що він добере зараз от в цих умовах. Це за умови, якщо хтось із кандидатів знявся і, відповідно, міг би там підтримати або не підтримати його. Але потенціал росту у нього досить високий. Відразу скажу, що потенціал росту в усіх опозиційних політиків є найвищим. Тобто, по суті, за Юлія Тимошенко так само має один з найвищих потенціалів добрати. Може, і Гриценко має, і Бойко має, і навіть Ляшко має, частково може добрати. А от президент, інтересно. Президента, власне, влада не має такого ресурсу росту. Сам президента другий вибір близько 2%, але тут працюють зовсім інші чинники, наголошую. Оскільки... Які? Давайте тоді будемо говорити конкретно про мотиви голосування кожного з кандидатів. Якщо говорити про президента,
він чітко окреслив рамки свого електорату. Це є чітко патріотичний електорат, який підтримує протистояння з Росією, який підтримує вступ до НАТО, вступ до Європейського Союзу, і він надзвичайно сильно, це, скажімо, це патріоти, як ми їх називаємо, дуже такий концентрований електорат. До речі, зверніть увагу, що «Свобода» не йде на вибори, це уважно слідкуємо за тим, що є, тому що цей електорат, власне, і переходить чітко до президента. Так? А Кошулинський? Кошулинський, ну, цей електорат в наступному проголосує в другому турі, якщо за президента, очевидно. Понятно. Це всі дії робляться чітко. Тому всіх ті, хто виступають за за реальне протистояння з Росією, так вони очевидно будуть голосувати за президента. Його чіткий меседж, його основний ворог Путін. Тому всі будуть концентруватися навколо цього. Ну, це перше. Друге, якщо ми говоримо про Юлію Тимошенко, тут також чіткий мотив. Це соціальна справедливість, це соціальна політика, ну то високі пенсії, підняття там відповідно зарплати. Але основний мотив це справедливість, власне, соціальна справедливість. Тобто це вирівнювання певне, скажімо, для того, щоб отримати покращення життя. Називаємо це так, так. І відповідно для покарання винних в тому, що сталося. Це також важливо, такий мотив у виборця він є. Якщо ми говоримо чітко про Зеленського, тут просто протест. Протест, от хай буде так, як буде, лиш би не було того, що є зараз. Як воно буде, ніхто не замислюється. Тому тут справа, що це дуже емоційний вибір, він не має якби продовження, що буде завтра, ніхто навіть не говорить про це через те, що ніхто й не розуміє, як воно буде завтра. Так, зараз головне зробити цей крок, просто сказати, ну, давайте основний хештег Зеленського останнім часом, да, йдіть. Да, тобто послати всіх. Це емоція, і очевидно, що як спрацює вона наступні два місяці, важко відповісти, тому спрогнозувати рейтинг Зеленського. Так, він залишиться серед лідерів, це очевидно вже. Просто інші також будуть рости. Розумієте? І цей електорат, власне, тут найбільша, скажімо, тому що кожен з цих кандидатів працює з різними емоційними підходами і з різними меседжами, і з різними патернами. Тому тут кожен з них буде добирати, ну, умовно кажучи, президент може добрати ще з електорату Гриценка. Очевидно, вони схожі демографічно, вони схожі ідеологічно. Єдине, що Гриценка не підтримує, вони проти корупції, там вони за чесність, так, але в випадку вибору між двома, воно каже, очевидно, що вони швидше схильні будуть проголосувати за Порошенка. Ну, принаймні, не говорити про всіх, да, там якась частина значна буде їх голосувати. Ляшко – це, очевидно, Юлія Тимошенко. Це чітка соціальна політика. Відходить, да, тому що це схожі також електорати. В принципі, ну, Ляшко – це якби є колишня батьківщина, тому ну, електорат їхній це чітко окреслює, де навіть демографічно, це жінки, це старші, розумієте. Тому тут однозначно, що більша частина їх проголосує за Юлію Володимирівну. Так? Очевидно, що всі білоблакитні об'єднаються, якщо за умови виходу з них, вони об'єднаються навколо їхнього кандидата, якщо він вийде в другий тур. Так? Ну, мовно кажучи. Ви думаєте, вони об'єднаються? Ні, я не говорю до другого туру. Я говорю, якщо за умови там у другому турі Бойко, це очевидно, вони будуть голосувати за нього. А от якщо ні, якщо представник, наприклад, Сходу не виходить, білоблакитних не виходить до другого туру. Зеленський. Зеленському все єдине. Да, він для них ближчий. Це очевидно, він зараз, до речі, дуже впливає на їхнє поле. Він не то, що забирає у тих, хто голосує за них класично, так? Тобто він не дає можливості їм росту, оскільки він забирає середнє і молоде покоління, де, власне, можна було ще нарощувати електорат, і, власне, цей протестний електорат він також підбирає. Тобто в Бойка, в Мураєва, в того самого, ну, Мураєва зараз найскладніша ситуація, Зеленський, бо вони обоє молоді, і вони дуже сильно впливає, особливо рейтинг Зеленського на рейтинг Мураєва, тим більше потужність медіа ресурсу Зеленського повище буде, так? От, скажімо, це просто вони, ну, скажімо так, ну, стосовно Бойка, в нього чіткий електорат. Він має стабільне ядро. Ядро він буде, його будуть підтримувати, тим більше зараз, ну, якби трошки насправді не передбачувано. Ну, це такий телеканал Інтер, він досить потужний, і очевидно, що навколо, тим більше об'єднання з Рабіновичем, воно дозволило зберегти принаймні те, що можна було втратити. Так, це однозначно. Об'єднати їх перед виборами, ну, хай пробують, скажімо так, там є можливість, і математика, ви зрозумієте, що також може не завжди спрацювати, тому що ті виборці ж Мураєва, вони голосують за Мураєва, вони голосують за Бойка.
Да, вони схожі ідеологічно, але це вибір Мураєва. І вони зовсім відрізняються демографічно від демографії їхня різна з Бойком, щоб ви розуміли. Вілку – це поки що нове, да, тобто це вони нарощують, очевидно, це швидше такий географічний вибір поки що. Це не є вибір, скажімо, важко судити про демографію, бо все-таки це, скажімо, осколок опозиційного блоку колишнього. Так? Тому тут ще подивимося, яким чином буде це розвернено. Ну, очевидно, що це індустріальні регіони, і там він буде добирати якісь свої голоси. Як вони об'єднаються, важко зараз сказати, тому що все-таки Зеленський дуже сильно моделює їхнє поле. Так? Він, очевидно, більше його власне акцент демографічний є на півдні. Ну, південь мається на увазі не три області, а туди Дніпропетровська, і схід це там Запоріжжя, частково Харків навіть. Тому, щоб розуміли, це вони власне, є основні конкуренти там. А от скажіть, будь ласка, ісходя із вот этих вот перетікань всяких, ядра і так далі, все, що твориться вокруг електората одного і другого кандидатів, як ваші прогнози, будуть ли вот эти три кандидата, которые сейчас там плюс-минус теперь уже идут нос к носу, да, там, условно, Тимошенко, Порошенко и Зеленский, или оставаться вот, что называется, а между ними развернется основная битва, или вы думаете, что могут еще кто-то может впрыгнуть вот в эту, если хотите, ну, лидирующую команду? Якщо відверто, ну, я не хочу, давайте 70%, давайте так, візьмемо, що все-таки боротьба буде серед цих трьох кандидатів, очевидно, тому що, зрозумійте, в електоральному виборі не працює проста арифметика, так? Виборці, якщо, наприклад, один з кандидатів підтримує іншого кандидата, то не означає, що всі 100% цього кандидата переходять. Ні. Понятно. Вони все одно, частина відпадає, тому що вони голосують за конкретно цього кандидата. Розумієте, в кожного з них є зв'язки електоральні з іншими. Умовно кажучи, якщо об'єднається, припустимо, там, скажімо, той же саме Святослав Вакарчук з Порошенком, повірте мені, що не всі там 2%, які залишилися в Вакарчука, вони потраплять до Порошенка. Ну, це не так це не працює. Працює воно зовсім по-інакшому. Тому передбачити частково можна, для цього існують, власне, ці таблиці перетоків, розуміти зв'язки між електоратами, так? Але передбачити результат виборів арифметичний, об'єднання, умовно кажучи, там, біло-блакитних кандидатів, чи, ну, наприклад, навколо Гриценка, бо хтось міг об'єднатися як сильнішого кандидата, так? Тут важко це спрогнозувати, тому що, по-перше, в Порошенка і в Тимошенко є дійсно сильні електоральні ядра, які відсоток їх вищий від інших кандидатів. Тобто в будь-якому випадку у них вони сильніші. Тут, і це важливо, так. В Зеленського ядра немає, але це зовсім інший вибір. Це мотив інакший цих голосування, це мотив проти. І надзвичайно, хоча Юлія Володимирівна це також проти, але це ще і за. А тут чисто проти. Тому це дуже сильний мотив, і, власне, він і має значення у цьому виборі. От, тим більше зважайте ще на медіаресурси, тому що медіаресурс того самого президента, медіаресурс Зеленського і можливості медіа Юлії Володимирівни Тимошенко все-таки потужніші, ніж в інших кандидатів. Це очевидно. Це буде мати значення на виборах, і завжди ми про це з вами також неодноразово говорили. Це медіа відіграють велике значення. Хто контролюватиме особливо телевізор, так, там буде відбуватися поки що відбувається там боротьба. Новик, звісно, Зеленський – це інтернет. Це однозначно, хоча телевізор має значення для підтримки цього інтернету, оскільки все починається там, переноситься потім в інтернет. Так у нього це працює. Очевидно, що у президента і в Юлії Володимирівні воно інакше, там чисті телевізори, тому що електорати їхні, особливо в Тимошенко, все-таки він старше покоління, воно більше дивиться телебачення, очевидно, там вона буде і добирати, або пробувати добирати з цієї аудиторії. Так? Президент, звісно, буде боротися трошки інакшими методами, звісно, це буде телебачення, але частково це буде ідеологічна робота, яка поширюватиметься і соцмережами, і інтернетом. Тут інакший вибір, він чітко сконцентрований навколо однієї теми, тобто тут простіше йому працювати. От. Ну, в нього є конкретний меседж, давайте відверто говорити, він працює. Все. Тут кожен кандидат буде мати конкретний меседж. Інші кандидати, звичайно, можна говорити про Гриценка, що він має якісь певні шанси, але давайте відверто аналізувати кампанію. Це ми бачимо, що вона поки що, вона є, але не настільки помітна. Да? Ляшко, він має своє ядро, і, звісно, він працює чітко з ним, в нього якраз проблеми немає, то за нього голосують, як за Олега Ляшка. Так?
Звісно, що Зеленський може вплинути на цей рейтинг, але вони, по суті, цей електорат настільки далеко демографічно, що вплинути на нього не може. Бойко, він, знову ж таки, це вибір опозиційного блоку, це чітка ідеологія. Зараз своїх там 10% вони отримують. І чи зможуть вони їх наростити, не факт. Тому що, знову ж таки, їм заважають той самий Мураєв. Розпорошеність. Да, розпорошеність, ця вілку, зважайте на те, що є. Тим більше Зеленський зараз, який чітко, ну, навіть новорічне оце шоу, воно було, по ньому було видно, що все-таки буде іти акцент на південно-східні регіони, і меседж був спрямований туди, якби особливо критика деяких речей, які пропонує президент. Ну, це було, це не розворот, але це зрозуміло, куди буде направлена основна увага. Так, де ці вибори, в принципі, це правильно. Добрати якраз там можна було, тому що на заході добрати важче. Там більше конкуренції між кандидатами, тому добирати на півдні і на сході набагато простіше. От. Тому проріст кандидатів, які мають менші ресурси, очевидно, говорити поки що складно. Так, це є за умови, скажімо, підтримки медіаресурсів, серйозних медіаресурсів. Так, це можна спрогнозувати, що може якась ситуація змінитися. Але, на мою думку, з великою мірою, все-таки боротьба буде дійсно серед оцих основних трьох кандидатів, і вони між собою будуть, власне, і бодатися, скажімо, на цих виборах. Ну, Любомир, а зараз я даже предлагаю отложить цифри і задати вам два неприятних вопроса, як соціологу, которые просто в социальных сетях и везде превалируют. Начну, наверное, с более приятного. Вот эти результаты социологических исследований – это пропаганда? Это используется как способ влияния на избирателя? То есть по принципу, что люди всегда голосуют за того, кто имеет больше шансов выиграть. И поэтому постоянно происходит вот перед каждыми выборами вот такая вот, если хотите, игра на опережение. Ну, давайте вспомним, да, там, выберем президента в первом туре. Вот сразу же там больше там 50% уже, вот смотрите, вот уже, все, вот победа уже близка, ну и уже выборы думают, ну ты уже, ладно. Вот повторяю, да. Это пропаганда или нет? И можно ли ее использовать как пропаганду? Дивіться, в першу чергу, зразу скажу, що соціологи, які працюють, власне, на цьому ринку, ми не ставимо собі мету пропаганди. Власне, наше завдання не стоїть пропагувати за одного чи іншого політика. Чому? Дуже просте пояснення. Якщо би не думали громадяни, не думали, що там соціологи продажні, ну, ви зрозумієте, по-перше, це ринок і він конкурентний. Так, тобто існує декілька потужних компаній, тим більше є ще й міжнародні компанії, так, очевидно, які займаються соціологічними дослідженнями, вони, якщо кожен з них, от представте собі ситуацію, приходить до нас кандидат А з один полярний і кандидат Б також полярний. І от завдання соціологів, яким чином, намалювати одному і другому рейтинг? Ну, яким чином ми це потім пояснимо в вашому ж ефірі? Це неможливо. Тому завдання соціологу – показати суспільству, яким чином виглядає ситуація. Це може не подобатися, повірте мені, громадянам. Це, в першу чергу, це не подобається політикам. Ну, зрозуміло. Да, це очевидно. Да. І повірте мені, слово пропаганда звучить не стільки від журналістів, стільки від політиків. Тому що подобається це тим, хто займає перші позиції в рейтингах, так? А не подобається це тим, хто там добігає. Да? Це ми постійно під цим тиском знаходимося. І не тільки ми, і будь-яка соціальна компанія, яка працює зараз на ринку, вона, по суті, отримує ці питання. Для мене вони не є чудовими. Це нормально. Но останній місяць... Секундочку, я доведу. Звинуватити соціологів в тому, що вони працюють на когось, важко. Дуже просте пояснення. Якщо, наприклад, до останнього часу перше місце займала Юлія Тимошенко, і більшість соціологічних компаній показувала, ну, принаймні ті, які працюють на ринку соціальні, показували її перше місце. Так? Ну, якщо б всі працювали на Юлію Володимиру Тимошенко, то зараз ми б мали ситуацію далі, ну, махлювали, якби карти маніпулювали. Ну, ми ж маємо ситуацію інакше, правильно? Так, це не подобається, це шок. Ми вже його за цей рік переживали як мінімум два рази. Так? Тобто це перше було. Це я для себе особисто виділяю два таких моменти минулого року. Це перше, це коли президент не займав друге місце. Я пригадую, коли це викликало шок, всіх звинувачували, що це маніпуляція соціологів. Потім якось всі це з цим звикли, і очевидно, що це, от, бачите, так сталося. Да? І ми знайшли пояснення цьому, тому що був корупційний скандал, тому що була політика, відповідно, економікою проблеми, були невирішені питання, передвиборча ситуація. Другий шок – це була поява Зеленського у виборах. Так? Який же ж Володимир Зеленського рейтинг? Ну, у нього вже було 5%, його не ставити в списки було смішно просто. Ну, був інший кандидат, був тоді, був 15%. Хто це інший? Те саме, ну, Зеленський і Вакарчук, я перепрошую. Зеленський і Вакарчук, вони одночасно десь приблизно почали про них говорити уже відкрито, бо соціологи до цього це знали. Ми бачили їхній електоральний результат.
І їхня поява, от це маніпуляція, це. Ну, друзі, на сьогоднішній день Зеленського 19%. Ну, то якщо ми його не ставили би у вибори, то це була б маніпуляція, розумієте? Далі, тепер ми можемо говорити про політиків. Очевидно, що політики використовують соціологію, коли вони про неї говорять в рамках своїх електоральних кампаній. Це їхня така, вибачте, вони це їхнє життя, і вони використовують це як пропаганду. Там ви називаєте це не пропаганда, це агітація. Очевидно, що політик, який буде займати перше місце, він буде брати як будь-яку соціологію. От дивіться, всі компанії підтверджують моє перше місце. Або там всі компанії говорять про те, що оцей кандидат потрапляє в другий тур. Це очевидно, це робота штабів. Соціологи особисто не займаються. Ми, якщо ви візьмете, відкрите наші звіти. Чи наші, чи будь-кого з наших колег, я зараз за весь цех, тому що тут якби питання, щоб нас не говорили, не звинувачили якихось маніпуляцій. Ви можете спокійно прочитати звіт, там жодного слова про політику немає. Є температура по країні. Може не подобатися ця температура, знаєте, якщо вона 38,2, значить пора приймати пілюлі, давайте говорити відверто. Да? Ну, до 38. Да, до 30, ну, така, вже, якщо вже під 42 заскочила, ну, да, може треба визнати вже швидку. Да. Да. Тому це правда. І розумієте, часто, я кажу, я не люблю це питання, коли ставлять, знаєте, ви приходите на телеефір і ставлять питання, чи довіряєте ви соціологічним опитуванням. Я завжди пояснюю слухачам чи там глядачам, друзі, це не довіра до політики. Ну, ви ж берете участь у соціологічних опитуваннях, правильно? Тобто ви ж довіряєте, очевидно, що кожен з прихильників того чи іншого кандидата не вірить в результат іншого. Ну, я неодноразово там в ефірі там дзвонять, як, хто ж голосує за Тимошенко? Хто голосує за, ах, Зеленський вчора це взагалі, це просто. Як все суспільство зійшло з розуму? Друзі, ну, є вибори Зеленського? Є. Що ж ми з тим зробимо? Любомир, ну и последний вопрос, очень короткий. Вот мы же помним выборы Хиллари и Трампа, да, вот когда все да. столкнулись, и мы тут, кстати, с Паниотто, с Владимиром посидели долго, потом говорили об этом. И знаете, мы говорим, ну уже если они-то, уже там, да, у них-то, наверное, больше денег, там и мощностей. Вот. Но сегодня вот скажите, пожалуйста, вы готовы к тому, что... Ну, я даже думаю, что до президентских вас так будут очень серьезно социологов, да, что нас, называется. Да, а до парламентских так уж дожить бы, нет? Ні, ми насправді нічого, ну давайте так, компанія вже існує наша 10 років, і ми вже не одні вибори пережили. Да? Тобто нічого дивного в тому, що на соціологів не їжджають, немає взагалі. Очевидно, що я можу спрогнозувати, що результати соціологічних опитувань усіх, не тільки наших, так, напередодні виборів можуть частково не збігтися з результатами самих виборів. Вот это важно. И еще, вот почему? Вот вчера же тоже было второе исследование. Конечно, многие авторитетные, я не знаю, но вот некоторые там авторитетные политэксперты заявили, что учитывая, что Социс принадлежит одному политтехнологу президента, поэтому вот такие исследования. Я не берусь это обсуждать, не берусь это комментировать, и вас не попрошу это делать, но просто скажите, пожалуйста, как вы считаете, почему вот могут так серьезно разниться в преддверии выборов все-таки проценты тех, ну, ну, разнятся же просто. Вот разнятся. Ну, наскільки відрізняються, Людмила? От я так задам ну, питання. Там? Я не кажу, я хай би Соцису задав це питання. 3-4%. Ну, і тенденція все одно залишається та сама. Думаєте, да? Да. Тобто ми ж, ви розумієте, по-перше, це консорціум, там зверніть на це увагу, це кілька компаній, так? І там цікаво, да, конечно, конечно. Так. Ми ж не... цікаво подивитися, як ж кожна компанія провела ці опитування, це раз. Друге, ми відповідаємо за свої цифри і відповідно для цього демонструємо динаміку. Це не просто так динаміка показується, для того, щоб будь-яка компанія серйозна соціологічна покаже динаміку своїх результатів. Для того, щоб не було так, що там було, знаєте, оця така кардіограма сюди-туди, да, і там кожен раз під когось малювалися ці результати. Ну, ні, є чіткі, є чітка динаміка і навмисне вона демонструється, для того, щоб і вона пояснювана. Розумієте, є чіткі там події, які вплинули на вибір населення. Да, для нас певним чином перше місце Зеленського було несподіванкою, тому що в принципі ми розуміли, що він виросте, очевидно, за свята, так, але щоб отак, ну цього ніхто не сподівався. І ну і що тепер робити з цим? Да, тобто нам що скривати цей результат? Ні. Розумієте, як це допоможе Зеленському це перше місце? Це, знаєте, не настільки може навіть допомога, це ще може бути і заважає самому штабу. Працювати з першим місцем важче, ніж доганяти, розумієте? Це правда. Це очевидно. Ви зрозумієте, да. Да, перше правильно. Місце це ти знаходишся отам наверху, літаєш, і далі в тебе на лаврах і тебе всі стріляють. Ви також це враховуєте. Тому тут не така сильна допомога, як ми ще може і заважаємо своїми результатами штабам. От. Тому.
Звісно, ми готові до критики, я одразу скажу. Ми готові навіть до того, що за два тижні, ну там ви розумієте, що опитування останнє буде проводитися за тиждень. Ми зможемо його оприлюднити, але поле то буде проведене вже раніше. Да? Тобто, очевидно, що вони будуть короткі, надзвичайно, там вже буквально, щоб можна було їх провести за декілька днів, щоб зняти оці останні результати. Але коливання в рамках навіть і 5% вони цілком можуть бути. Ну, соціологія, яка засновники соціології, політичної, американці, так, вони, приклад Хіларі і Трампа, є дуже показовий. Ви зрозумієте, що виборець сьогоднішній день, він не готовий інколи відповісти вам чесно. Так? Тому що він скаже, або важко сказати, або просто, ну, наприклад, от відверто вам скажу, за яких кандидатів бояться сказати, що вони голосують. До останнього часу говорилися сказати, що голосують за Порошенка. Це правда. Розумієте, це було очевидно, що виборець, ми розуміли, що це виборець Порошенка, так, це в ньому по ідеологічних маркерах чітко видно. Вони за нього, вони там за Гриценка або за Садового, так. Далі, що очевидно, почнеться об'єднання, цей феномен, він існує в соціології, це об'єднання навколо основних лідерів, так, тобто є сильніший кандидат. Очевидно, що в кінці виборець, розуміючи, що його кандидат не проходить, він в кінці робить зовсім інший вибір. Це, це також цей феномен існує, його ніхто не скриває, ви можете відкрити любий підручник соціології, він описаний. Розумієте? І тому ці вибори – це нові вибори для України. Тут, власне, я ж наголосив з самого початку ефіру, що ми не маємо двох кандидатів. Ми маємо зараз шалену конкуренцію в рамках 1,5-2%. Так? І ви зрозумієте, що ці 1,5-2% – це в соціології 1,5-2%. А яким чином виборець прийде на дільниці і голосне, да, це, повірте мені, мало хто візьметься зараз так чітко. Ми можемо зараз, от відверто вам скажу, да, можливо, я грішу на всіх нас, але зараз соціологія, особливо лютого місяця, це тенденції. Це не є чіткі результати. І я хочу нашим слухачам про це наголосити. Можливо, під кінець, якщо вже буде різкі розриви між кандидатами, тому що, повірте, кожен з них за місяць зробить ще якісь помилки, кожен з них за місяць зробить ще заяви, це також дуже впливатиме. Вже залишилося дуже мало. Це фінішна пряма. Розумієте, хто там впаде, це там не вистачить цієї бутилочки з водою добігти, розумієте, тому так і буде. Тому оці, якщо вже будуть розриви великі, тоді зможна буде говорити тенденція. Ну, коли будуть, вибачте, різниці в 1%, то ніхто не візьметься вам це сказати. Це будь-хто вам це скаже. Це будуть тенденції, зрозумілі, тому що ви враховуєте адмінресурс. Цього ніхто не вне. Ви рахуєте підкуп на виборах. Так? Да. Це не враховує соціологія. Так? Ну, це правильно ви говорите. Да. Тому роботу комісії, скажімо, хто як. Це навіть не фальсифікація. Да. Потім також велика явка на виборах це не хорошо, тому що це черги на виборах величезні. Так? Ви також це враховуєте, що не всі дійдуть до дільниць. От. І це все матиме значення. Тому це не социология. Каким чином це социология может быть? Ніяким. Отак. Любомир, спасибо вам огромное. Спасибо, что были сегодня у нас в прямом эфире. Что-то мне подсказывает, что будем встречаться практически, наверное, каждый месяц здесь, в этой студии. Любомир, спасибо. Спасибо. Хочу пожелать успехов нашим социологам. Ну, только одно, держитесь. Ну, что уж, мы тоже как-то будем стараться. Да, но мы тоже, наверное, не знаю, украинцы тоже. Спасибо огромное. Это был Любомир Мысев, заместитель директора социологической группы «Рейтинг». Мы ему страшно благодарны. А вы оставайтесь с нами у нас в студии. Вот уже прямо мы видим следующую гостью.